Слава Україні! Слава захисникам України! Героям слава! В час, коли весна зустрічається з літом, ми відзначаємо свято дитинства. І сьогодні в Україні тяжке це свято. Кожен день ми чуємо про смерті наших діточок. І вже не так давно було 232, мабуть, більше, вбитих рашистами, і майже 500 отримали поранення. Це не одна гімназія, як зараз кажуть. А я хочу повести розмову про школу українську, адже завдання школи кожної, і тоді теж, напевно, у ті давні часи було навчання, підготовка майбутнього, майбутнього покоління. Тисячі років існує загадка, і вона не розв'язана ще й досі. А як же навчати? А як виховувати діточок? Київська Русь. Пам'яток мало, але вже з тих пам'яток, що нам прийшлося бачити, зрозумілим є те, що, наприклад, ідея півдня збирати дітей в одному приміщенні і їх навчати була не вельми підтримувана. Чому? Наприклад, селяни вважали, нема чого тратити даремно часу, треба працювати. І навчалася, виховувалася молодь у праці. Від старших до молодших подавалися уміння, подавалися навички. Йшли роки. Довго треба було нам дочекатися, поки прийде дійсно такий заклад, як школа. Я про селян сказала, а в містах теж чомусь навчалися, але не в школі. А як? Справа в тому, що міста населяли різного роду ремісники, склярі, кожум'яки, ті, що займалися готництвом, і гончарі, та безліч їх було. Біля майстрів були підмайстри, їхні помічники. І от вони навчалися в процесі праці. Так було. І треба було ще чекати аж до 16 століття. Уявіть собі, поки появиться січова козацька школа. Але в тій школі вчилися хлопчики. Дівчаткам, як і жінкам, доступу досі чи не було. Вчилися хлопчики. Як вчилися? При церкві. Тому що козаки вірили в Бога, на території їхніх поселень існували церкви. І от дітей навчали просвідчені монахи. Цікаві предмети були читання, святі книги читали, письмо навчали цьому монахи. До речі, саме монахи переписували книги, тому що ж не було друкарських верстатів. Вони появилися коли там ще. І перший німець Гутенберг відкрив такий станок, що друкував книги. То чого ж вони вчилися? Таких от яких предметів? Читання, письмо, я вже сказала. Дуже важливим був предмет хоровий спів. Тому що козаки повинні не тільки вміти воювати, а й співати. Музика ж, вона ж надихає, спів також. А ще цікаво, навчалися вони військовій справі, старші хлопці, молодиками називались, вони були в походах, а менші – джури, а вони були при козаках, виконували роботи, які дуже теж потрібні. Допомагали в господарстві, допомагали також чистити зброю. Вони були
такими. І що цікаво, що старші козацтво навчали своїм прикладом молодших військовій доблесті, військовій силі і витримці, кмітливості і мудрості. І це давало свої плоди в той час. І не випадково, що 300 років славне козацтво утримувало наші землі від проклятих ворогів, захищало рідні простори і робило все можливе, аби наша країна, наша ненька Україна процвітала. Були ще інші школи, а от про інші, яку одну з них закінчував навіть Богдан Хмельницький, я повідаю вам в одному із записів. А сьогодні кажу, як завжди, слава Україні, героям слава!